12 в Україні. Це час новин. Проаналізуємо першу половину п'ятниці. Уночі Росія атакувала Україну шахедами, а також ракетами різних типів. Як доповідає командування повітряних сил, росіяни запустили 31 ударний безпілотник з російського Приморсько-Ахтарська і території тимчасово окупованого Криму. Водночас з акваторії Чорного моря скерували протирадіолокаційну ракету Х-31П і дві крилатих ракети Х-22. Українська протиповітряна оборона збила 23 шахеди у небі над Одещиною, Миколаївщиною, Полтавщиною, Харківщиною та Дніпропетровщиною. І у Дніпрі цієї ночі ворожий безпілотник поцілив багатоповерхівку, поранені 8 людей, 2 ушпиталили. Більше розповість моя колега Наталія Москаленко. Вона з нами на зв'язку з Дніпром наживо. Наталю, чи завершилася вже пошуково-рятувальна операція на місці? Так, Сергію, пошуково-рятувальна операція поки ще триває. Рятувальники продовжують розбирати завали, спускають на землю залізобетонні конструкції, які були пошкоджені. Наразі кількість постраждалих поки не збільшилася, їх також 8, але ще триває пошук 2 людей, які, ймовірно, можуть бути під завалами внаслідок влучання. Нам таки вдалося поговорити з рятувальниками. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли. Зруйновано повністю 8 та 9 поверхи. Наразі нам відомо про 8 постраждалих, 2 з яких перебувають у лікарні в стані середньої тяжкості. Деякі мешканці будинку виїхали тимчасово до родичів, бо бояться повторного прильоту. Інші, куди немає куди їм їхати, вони залишилися. Дуже багато переселенців з окупованих територій, які проживали в цьому будинку. Нам вдалося поговорити з однією мешканкою, яка приїхала з Красногорівки. Каже, не очікувала, що війна її застане і тут, у Дніпрі. Прошу. І то чую, баба! Думаю, ну це ж тут уже рядом, як у нас, це ж уже недалеко. Бачу, всі поскакували, всі те саме. Я їх всіх, ну вони вже, може, позабували, я що ще не забула цього все на світі. Діти перелякані, ужас перелякані. На місці продовжують працювати пункти незламності, пункти обігріву, волонтери надають все необхідне постраждалим. Можуть просто прийти попити чаю та поговорити з психологом. Гуманітарна місія надаватиме людям допомогу ще протягом декількох днів. Будь ласка, прошу, прямо. Як завжди, надаємо людям матеріали для швидкого ремонту житла від УКБ ООН. Це листи ОСБ Тарпаулін, також Прозора Плівка. Наші співробітники допомагають маломобільним людям забити ці вікна, якщо вони самі не в змозі. Також на місці надається перша психологічна підтримка. На місці також працює поліція, яка документує злочини Російської Федерації та приймає заяви від мешканців пошкоджених квартир. На жаль, у Дніпрі це не єдине влучання. Також влучили окупанти у промисловий об'єкт, де були пошкоджено 2 резервуари та 4 взагалі знищено. Рятувальники оперативно загасили наразі загоряння на промисловому об'єкті. Станом на зараз це всі новини. Більше ми розкажемо вже пізніше в етері 5-го каналу. Дякую дуже, Наталя Москаленко. З нами наживо з Дніпра. 8 постраждалих через падіння, влучання шахеда в житловий будинок. 3 людей загинули в Одесі внаслідок ворожої атаки. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, вночі ворог атакував область шахедами та ракетами. Оборонці українського неба збили 9 безпілотників, а російські ракети вийшли з ладу ще у небі. Проте один з дронів «Камікадзе» упав на цивільне підприємство в Одесі, внаслідок чого виникла пожежа. Під час гасіння вогню надзвичайники виявили загиблого. По тому, під час розбору завалів, кількість жертв зросла до 3. Через російські обстріли Донеччини минулої доби загинув цивільний, поранені 10 людей. Як доповідає військова адміністрація, в Курахівській громаді пошкодили росіяни 8 осель. У Мирнограді ворожі ракети поцілили у 23 приватних будинки, багатоповерхівку і інтернат. У Краматорському районі під вогнем були помешкання на околицях Лиманської громади. Чималі руйнування у Бахмутському районі Москолота обстріляла 2 десятки будинків.
Одна людина загинула, ще двоє поранені. Напередодні московити атакували Херсонщину. Загалом супротивник випустив по регіону понад 1700 снарядів. Цілили по житлових кварталах і стільниковій мережі в Береславському районі. До того ж, за даними ОВА, під ударом був архів і порт Херсону. У Таврійському мікрорайоні снаряди влучили по складах, гаражах і помешканнях містян. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 1000 окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Загалом вже понад 408 тисяч москалів перетворилися на вантаж 200. Також завчора знищили ще 3 російських танки і майже 4 десятки бойових броньованих машин росіян. Спопалили майже півсотні артилерійських систем Московії, а також 2 реактивних системи залпового вогню. Розтрощили 2 засоби протиповітряної оборони Росії і збили 32 безпілотники Кремля. На металобрухт перетворили майже 4 десятки автомобілів ворога, а ще 9 одиниць спецтехніки. Понад 40 разів московити намагалися прорвати оборону наших військ на Мар'їнському напрямку. На Бахмутському Збройні сили відбили 16 атак окупантів. Також наші захисники відбили 14 атак на Лиманському напрямку. Про це повідомляє Генштаб. На Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили 5 спроб наступу в районі Синьківки. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 10 атак ворога. На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 3 атаки противника. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 5 атак противника. Та на Херсонському напрямку противник здійснив 5 спроб штурму позиції українських військ на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу та 3 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 4 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 1 логістичному хабу, 2 засобах протиповітряної оборони та 1 наземній станції управління БПЛА противника. Україна вистоїть без допомоги США, але дорогою ціною. Про це в ексклюзивному інтерв'ю американському каналу Fox News розповів Володимир Зеленський. Попередив, що наша держава може опинитися на межі трагедії. Союзники не мають допустити поразки України, інакше це стане крахом всієї Європи, зауважив український лідер. So will Ukrainians... Чи вистоять українці без підтримки Конгресу? Звичайно, але не всі. Якщо ми розуміємо цю ціну, якщо світ буде готовий, ми всі станемо свідками цього. Але це буде трагедія. Це буде трагедія для нас всіх. Не лише для України та українців, а й для всієї Європи. І ви побачите, що Росія зробить це. Путін ніколи не зупиниться. Він піде через Східну Європу, тому що він цього хоче. Нам потрібно далеко більше. Бійна зброя. Ми говорили про це вчора з конгресменами. Я мав розмову про це з президентом Байденом. Всі це розуміють. Ракети атакам з дальністю у 300 кілометрів – це б нам дуже допомогло. Наче замість кнопкового телефону взяли новий айфон. Саме так українські пілоти оцінюють досвід керування винищувачами F-16. Коли ж західна бойова авіація з'явиться в небі України? Ймовірно, вже влітку, такі прогнози американського видання Foreign Policy. І поки пересічні українці чекають, наші льотчики продовжують вишкіл. Авіатехніки тим часом досконалюють навички на землі. Платформа United24 поділилася ексклюзивними кадрами тренувань наших захисників на винищувачах F-16 прямісінько з авіабази у Данії. Досвід складно переоцінити. Попри все, наша програма тренувань суттєво скорочена у часі. Втім, найбільший поштовх дає не бойовий досвід, а мотивація повернутися додому та воювати. Думаю, можу судити з позиції пілотів, які переходять з радянських винищувачів на західні зразки. Найбільша проблема – це авіоніка. Ці винищувачі неймовірні у пілотуванні. Нам ніколи не доводилося керувати подібними системами. Чимось нагадує одномоментний перехід з кнопкового телефону на сучасний айфон. Моя робота тут заключається в тому, щоб навчитися організовувати льотну зміну, контроль за напрацюванням,
і направлення літаків на ремонт. Особисто для мене складність заключається в тому, що немає досвіду експлуатації. На Міг-29 є досвід експлуатації, і пошук несправності займає не так багато часу, як на даному літаку. Але згодом, я думаю, що ми набудемо досвіду, і це буде даватися набагато легше. Пілотувати цей винищувач вкрай весело. Не кажу, що Міг, на якому я літав раніше, був нудним, але F-16 без сумніву відчутно маневреніший. Сам винищувач ніби заохочує тебе керувати ним агресивніше. Промовляє: «Давай, хлопче, зроби це». Ми потужно збагатилися на культурному рівні, хоча ми і європейські країни, між нами багато відмінностей. Думаю, обидві культури багато винесли цієї співпраці та завели хороших друзів. Ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною та її народом. Прагнемо зробити все можливе, аби допомогти. Восени Україна нарешті отримає від США далекобійне балістичне озброєння до систем «Гаймарс» – ракети «Атакамс». На загал військові майже не демонструють їхню роботу. Чи не вперше показали ексклюзивні кадри у матеріалі Управління стратегічних комунікацій Збройних сил. Партнери оголосили ще на початку року, що будуть надходити перші партії цих далекобійних ракет. Ми їх досить довго чекали до цього моменту. Коли ми отримали перші ракети «Атакамс», для нас це була велика радість, тому що ми знали, що ми можемо робити ще максимально більше роботи, максимально знищувати противника. Противник свої логістичні склади, командні пункти відводить далеко в тил, де які ми не можемо дістати. Тому такі, як ракета «Атакамс», далекобійні ракети дозволяють нам знищити їх і в тилу. Тому для російських солдатів немає місця, де від нас ховатись. Ми їх знайдемо навіть на тому світі. Машина незвичайна. Це не просто техніка. Ми так само ставимось до неї, як до дівчини, можна сказати. Поки не скажеш їй добре, лагідне слово, вона не буде нічого робити. Любить, щоб її бавили. Коли С-400 противника наніс ракетний удар по піцерії міста Краматорськ, нашим підрозділом був знищений даний дивізіон. Ми помстилися за наших українців, побратимів, що кожен противник отримав свою винагороду. Хотів би подякувати перш за все партнерам, що вони повірили в Збройні сили, що вони надали нам таку допомогу. Їхні дані озброєння неабияк допомогли нам на полі бою, тому що ми воюємо перш за все за свою батьківщину, а друге – за весь цивілізований світ. Тому наша перемога – це перемога всього світу. Мрій багато, але на даний час найперше і найголовніше, щоб чим пошвидше ми перемогли. Обов'язок кожного громадянина України – захистити суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Зараз такий час, що кожен має внести свій вклад, щоб настала наша перемога. Асока плюс піднімаю. Асока плюс прийняв. Чекай команду. Максимально швидко здобути перемогу, щоб війна закінчилася раз і назавжди, щоб наші діти, внуки, правнуки більше такого не відчули, щоб жили в спокій і в миру. Щоб знав кожен свою історію, щоб знав історію даної війни, як була здобута наша перемога. Щоб бачили могутність українського народу, патріотизм і силу волі. Щоб
інші країни просто дивилися на нашу країну і хотіли собі таку саму, щоб хотіли жити в нашій країні. Нової анексії не буде. Придністров'я не проситиме Путіна приєднати сепаратистський регіон до Росії. Про це в коментарі видання «Українська правда» заявив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Вважає, жодних подібних планів нині немає. Весь галас у медіа не більше, аніж інформаційна кампанія. Чутки роздмухують внутрішні сили Молдови і невизнаного Придністров'я. Для сепаратистів це передовсім питання економічних інтересів. У такий спосіб вони тиснуть на уряд в Кишиневі, додали українські розвідники. Чутки про інтеграцію придністровських сепаратистів з'явилися напередодні. Буцімто незаконна влада в Тирасполі 28 лютого готує так званий з'їзд депутатів всіх рівнів. Запросили туди представників так званого парламенту, районних, міських і селищних рад. Під час цього збіговицька нібито планували звернутися напряму до Кремля. Просили би Путіна приєднати самопроголошений регіон до складу Росії. На ці чутки вже відреагували в бюро реінтеграції Молдови. Запевнили, що пильно стежать за ситуацією, але серйозних загроз Кишинів не бачать. Вважають, що Тирасполь усвідомлює ризики і на загострення ситуації в регіоні не наважиться. Молдову не кинемо. Кишинів може розраховувати на допомогу Києва у разі ескалації в Придністров'ї. У цьому запевнив український амбасадор у Молдові Марко Шевченко. Але діятиме Україна лише за прохання з боку Кишинева. Українські посадовці неодноразово публічно казали, щойно з боку влади Республіка Молдова буде офіційний запит про підтримку чи допомогу, Україна точно її надасть. У який спосіб і як швидко вона буде надана, це вже обговорюватиметься згодом і визначатиметься з огляду на серйозні ситуації. Якщо посадовці Молдови вважатимуть, що існує загроза для безпеки чи стабільності, вони можуть звернутися, і ми поміркуємо, якої допомоги Молдова потребує. І цю допомогу нададуть, як дозволять обставини. Залучив матір до розвідувально-підривної діяльності проти України. На Донеччині Служба безпеки затримала інформаторку РФІ. Як повідомляють правоохоронці, жінка фіксувала пересування наших військових і техніки. Також збирала інформацію про наслідки російських ударів по цивільній інфраструктурі Костянтинівки. Отримані дані вона передавала своєму синові, який воює проти України в складі окупаційних військ. Інформаторці повідомили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Він мріяв бути актором, а знайшов себе у куховарстві і готував на передовій побратимам суші. У Харкові посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня нацгвардійця Олексія Гусєва. Хлопець загинув торік у травні під час російського обстрілу поблизу Кремінної. Нагороду героя отримали його батьки. Серед дитячих світлин Олексія його мати Тетяна має найулюбленішу. Артист. Как Надежда Ивановна, его первая учительница, взяла фотографию и говорит, забирайте своего артиста. Запомнила на всю жизнь. Він з дитинства мріяв про акторську кар'єру та першу виставу зіграв під час повномасштабної війни. Навчався на реставратора та зрештою став чудовим кухарем. Щоправда, з позивним музикант. Батько пригадує, псевдо йому дуже подобалося. Пап, кухарів багато. От, ну, тут тот кухар, ну кухар, і цього, того позивний кухар, і того позивний кухар. А я все-таки ще й музикант. Ну, це йому було хобі такое. І дійсно, ще ж мало того, що він готував, він ще й грав. І дуже гарно. Ну, там гармошку зараз покажу. Він грав на акулелі, грав на гітарі, грав, о, на сопілка є. Тепер улюблені інструменти героя лежать у його кімнаті поряд із військовою формою. Це номерний знак з хрестиком. Ну, так. До війська Олексія призвали на 9-му місяці війни. Хлопець пішов служити на посаду кухаря. Сирок з піском. Мій любимий. Навіть на передовій дбав про смачні страви для своїх побратимів. Примудрявся готувати навіть суші. Всі старався делікатеси, щоб ребята покушали. Ребята говорили, ми вдома такого не їли, що він готував там. И он с ничего старался что-то такое выдумать. И ребята ждали, пока Леша выйдет
по нас покормить. Попри те, що був кухарем, військові завдання Олексій виконував на рівні з іншими. Батькам про війну багато не розповідав, віджартовувався. Довго не казав, що пішов на нуль. Сказав, папа, я не відказник. Як я хлопців там, а я їх брошу. Його не стало торік, 17 березня. Того дня нацгвардійці обстріляли росіяни з системи дистанційного розмінування. 15 марта він позвонив і сказав, що я жив. Ну, кримінові були сильні. Було дуже тяжело, так, дуже тоді було так тяжело. І він говорить, мам, ну я жив, але не знаю, як туди повернутися, дуже страшно. Ну. І от коли він вже, виходить, 17-го вже утром його не стало. Я чувствую, що він вдома. Я прихожу, але його вроді, ну, його нет. А я чувствую, що він вдома. И буквально я начинаю звонить, конечно, естественно, их, как мне сказали, трое суток не могли оттуда забрать. Ну, ребята, все-таки под снарядами, под этими всеми забрали. Батьки Олексія разом із рідними інших загиблих нацгвардійців на врученні державних нагород героям. Було вручено один орден за мужність 2-го ступеню і 21 орден за мужність 3-го ступеню. Кожна сім'я наших героїв повинна пам'ятати і знати, що і вони не забуті, що держава пам'ятає про них і віддає шану їхнім загиблим рідним. Орден за мужність 3-го ступеня посмертно отримав і Олексій Гусєв. Моя гордість. Навіть не можу передати вам відчуття. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5-й канал. Законопроєкт про демобілізацію строковиків підтримала Верховна Рада за 319 голосів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За документом, в запас звільнять військовослужбовців строкової служби, термін служби яких закінчився під час дії воєнного стану. Згідно з поправками, які напередодні вніс до закону парламентський комітет, ці воїни отримають відстрочку. Їх не зможуть мобілізувати протягом наступних 12 місяців. Виняток – добровольці, які захочуть продовжити службу за контрактом. Там мешкають трохи більше 20 людей. У селі немає ані підприємств, ані магазинів. Туди не заїжджає навіть маршрутка. Назва населеного пункту – Московщина. Це маленьке село на Рівненщині. Вже давно хотіли перейменувати, та не зробили цього й досі. Звідки така пішла назва і коли населений пункт таки позбавиться свого російського топоніму, довідалися кореспонденти «П'ятого». Віра Дичко живе у селі Московщина вже 42 роки. Тримає господарство і, власне, з нього і живе. Пригадує, яким село було колись. Вийшла заміж у 82-му році. Це вже буде 42 роки, як я тут. Зразу прийшла, в кожній хаті жили люди, і молодежі було тоді, ну, багато. Так само і магазин був. О, і ферма була одна, і друга, і як така, і конюшня, ну, в чому все було. Нині у селі ні підприємств, ні магазину. Не їздить сюди і маршрутка. Стоять пусткою деякі будинки. Змін чимало, кажуть місцеві, крім назви – Московщина. Я нещодавно народила дитину, була в пологовому, то мене запитували, де таке є село. Вони не знають, і чого так, ну, бо війна зараз, такий час, і, ну, ще назва Московщина. Московщина була заснована як поселення для колонізації. Туди масово заселяли росіян, розповідають історики. А село було засновано ще в 1906 році, після російсько-японської війни, коли ветеранам війни видавали найкращі землі на Україні для колонізації, для того, щоб росіяни мали найкращу землю, вони її обробляли би, і таким чином соціалізували тих солдат. Ми розуміємо, після війни вони були в багатьох випадках неадекватні. Ну, попали солдати, росіяни, які, крім того, щоб пити горілку і битися, в принципі, були недолугими до сільського господарства. І тому в 1925 році на цю територію, на засноване вже село, покликали чехів, колоністів, які привезли свої технології з Чехії і, власне, розвинули село як хороше землегосподарське обійстя. Назва села не відповідає стандартам державної мови та стосується російської колоніальної політики. Саме тому профільна національна комісія торік опублікувала рішення про перейменування населеного пункту. Тому у селі провели збори. Відбулися з схід села, було присутньо 17 жителів, виносилось питання про перейменування села Московщина в рамках декомунізації, виносились пропозиції перейменувати на село Мирне і Щасливе, ну, більше жителів підтримали Щасливе.
Більшість мешканців перейменування підтримують, але є й ті, які вважають, що з цим варто почекати до закінчення війни. Ці гроші, які от потратять на це все перейменування, це ж багато коштів потратиться. В їх можна було в інше русло. Так? Переможемо, ми, звісно, переможемо, то тоді можна перейменовувати все. А зараз в нас тут людей, як тако посчитати на пальцях. І оце заморочка оця така. Історики ж навпаки наголошують, що позбавлятися всього російського потрібно вже зараз. Бо жодної асоціації з країною-агресоркою в Україні не повинно бути. Ця назва первісно йде від московитів, москалів, які заснували цю колонію. Тому треба однозначно перейменовувати, бо колоніальний статус в Україні не повинен продовжуватись. За нову назву населеного пункту голосуватимуть на найближчій сесії місцевої ради. А далі подадуть клопота до Верховної Ради. І буде на щасливе село. Я думаю, що скоро ще ви приїдете сюди, і тут будуть дійсно щасливі люди. І буде на спокій і мир. Ольга Богданова, Олексій Киричевський, Рівненська область, 5 канал. Крапка в цьому випуску. Наступний вже о 13-й. Катерина Кельбус прийде до цієї студії. Не пропустіть.